от про нове життя, якщо, друзі, ми говоримо, то подарували нове життя і закинутому бювету на Богдана Хмельницького, 16, який в 90-х називався «Джерело». Там створили арт-простір і вже днями презентують кілька виставок. Що показуватимуть, коли, як довго, все це знає наша Олена Якименко. Вона якраз побачила це джерело і зараз розкаже, що ж там зробили. Тож, Олена, вітаємо тебе. І, напевно, ззаду зараз за тобою відбувається якась відеоінсталяція. Це воно і є. Це воно і є, друзі, вітаю вас. І дійсно, таки, якщо ви сюди будете намагатися потрапити, то я вам підкажу, від Богдана Хмельницького можна варочку зайти, ось так пройти. Можна ще з Проїзної, можна з Пушкінської, можна знайти джерело, от забивайте в гуглі і знайдете, і потрапите сюди саме ось, де відбувається ось те, що за моєю спиною, і те, що можна буде дивитися 24/7. А поблизу мене є Дана, вона якраз є організатором цього дійства, ось цього арт-простору. Дана, скажіть, будь ласка, що, яку назву мається виставка, і що, власне, ось це ось відбувається? Так, в виставковому павільйоні ми відкриваємо цикл «Тіла в місті». В цей цикл у нас входить 4 теми, кожна пов'язана з містом. Наразі до кінця тижня це буде екологія візуального в місті, наразі у нас буде насилля в місті, далі праця в місті, і будемо завершувати такою осінню бінарності, тобто гендером у місті. Так. То все те, що відбувається в місті, ми можемо якось тут воно все зібрано, поєднано і, скажімо, очима якихось митців ми можемо це побачити. Хто, власне, ось автор цієї ідеї, я маю на увазі, хто ось митець? Так, саме хто митець? Ми нашою кураторською групою «Сирена Рада», якою вхожу я, Нікіта Кадан та Аліна Клітман, подумали, що ми можемо в зв'язку з відео об'єднувати міжнародних художників. В кожній виставці, в цій, у нас є художниця з Бельгії, Арлі Баяр та художня архітектурна група МНПЛ з Одеси. Кожну виставку будуть відкривати художники з і не України, щоб порівнювати погляд на одну і ту ж тему. Дякую дуже. Зараз от я трошки піднімусь разом з Даною ось сюди, трошки, щоб, власне, вам показати зсередини ось це все, що тут є. 24/7, друзі, до 6 листопада можна проходячи, прогулюючи, вечорами завітати і подивитись, власне, от як людина в місті може себе почувати і взагалі от які от такі асоціації, що значить людина в місті, у кожного це своя історія, своя асоціація і своє бачення. Ну, от, принаймні, ось ми зараз бачимо якісь елементи ось такі. Отож, друзі, будь ласка, завітайте. Джерело Бювет, дійсно цікава історія. Прошу, друзі, вам слово. Дякуємо, Олена Якименко. Розповіла нам щойно про цікавий творчий арт-простір на місці Бювета під назвою «Джерело». Ну, а ми рухаємо.